Виноградові на базі відділення соціальної допомоги вдома та денного перебування Центру надання соціальних послуг обладнали соціальну крамничку. Ідея створення такої крамнички зародилась ще взимку. В зимній період на базі Центру надання соціальних послуг функціонував пункт обігріву. Ну і спостерігаючи за процесом, да, за тими людьми, котрі потребували нашої допомоги, виникла така потреба у наданні теплих речей, у наданні одягу, ну і засобів гігієни. Тому теж був карантинний період, обмеження. І ми з працівниками вирішили, що в зв'язку з тим, що одяг є, теплі речі є, потрібно облаштувати якесь приміщення для того, щоб людям зручно було брати те, що їм потрібно. Тут люди похилого віку та особи з інвалідністю безоплатно можуть отримати необхідні речі. Станом на сьогодні у нас клієнтів даного відділення 150 чоловік, то є особи похилого віку і одинокі особи, і інваліди. Крім того, дуже велика кількість у нас на обліку сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Загальна кількість клієнтів – около 500 чоловік, які користуються соціальною крамничкою станом на сьогодні. Щоб мати змогу допомогти кожному, встановили певні обмеження щодо видачі допомоги. Спочатку, коли апробаційний, ми просто почали апробувати цей проєкт, як він буде працювати, то було, як би сказати, краще. Деякі категорії громадян, котрі брали все, абсолютно все. І комусь дати все, когось обмежити в деяких моментах, це також, з нашої точки зору, неправильно. Тому що велика кількість благодійників, небайдужих громадян міста, вони щирого серця, навіть без того, щоб подяку їм висловити, не хочуть абсолютно. Я в цьому і вбачаю благодійність. Аби надавати соціальні послуги, на мою думку, треба так, щоб кожна будь-яка людина, будь-який громадянин України не втрачав гідність. Тобто відчував, що він є громадянин, і це є не подачка, це є допомога. Це є допомога держави, це є допомога людей, це є допомога всіх соціальних працівників. На базі центру також подбали і про дозвілля, і забезпечення інших потреб своїх клієнтів. Це відділення включає в себе два моменти. Є соціальні робітники, котрі доглядають осіб похилого віку одиноких вдома. Тобто 15 соціальних працівників, поділені по селах Виноградівської міської територіальної громади. Відповідна кількість у них є підопічних, котрі якраз і допомагають тим людям, котрі не ходячі, котрих рухова активність порушена, якраз із соціальної крамнички забирають одяг і відносять і речі, які потрібні. І друга категорія клієнтів, це є 34 станом на сьогодні. Це є люди, котрі, можу сказати голосно, проживають за межею бідності. Для того, щоб такі люди мали де відпочити, смачно поїсти та поспілкуватись один з одним, облаштували їдальню та кімнату відпочинку. Люди мають можливість щоденно отримувати гарячі обіди. Тобто, повноцінний гарячий обід, першої, второї, салат, компот. У умовах карантину це відбувалося, що люди приходили своєю посудою, забирали додому. Також на базі їдальні є телебачення, бібліотека, де ці люди, котрі одинокі, котрим треба з кимось говорити, вони можуть почитати книжечки, подивитися, преса свіжа постійно ходить. Як нам розповіли клієнти центру, тут для них створені найкращі умови. Всім задоволені і вдячні за таку увагу. Дуже все добре, кожен день свіже, кожен день з м'ясом такого дня не є. Рибу дають. А у нас мої друзі оці, що нас годують, що обслуговують нас, то такі дуже добрі люди, що то вообще. Дуже смачно, кожен день другої, дуже смачно, і все дуже вкусно. Картошка, гречка, перловка, голубці, котлети, чебуреки. Все добре дуже. Беремо собі одяг, дуже красивий, міряємо, беремо собі. Та й ту нас лічать. Давлення міряють, тиск. Упалом та кожен рано ми перев'язку роблять. Мешканців Виноградова запрошують долучитись до наповнення соціальної крамниці речами. Речі приймають за графіком – з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години за київським часом. Особливу подяку хочу висловити керівництву Виноградівської міської територіальної громади, керівництву Берегівської районної державної адміністрації і депутатському корпусу. Крім того, всім небайдужим громадянам, котрі долучилися до даного проєкту. Чому? Тому що соціально вразливі категорії населення – при будь-яких обставинах не повинні залишитися поза увагою держави.